В Одесі розпочалася головна конференція з планування спільного українсько-американського навчання «Сібриз-2012». У заході беруть участь близько 100 військовослужбовців з України, США та інших країн світу. Протягом 4 днів учасники конференції мають обговорити та остаточно узгодити склад учасників навчання, детальний план його проведення, питання всебічного логістичного забезпечення. Від України у роботі конференції беруть участь представники усіх видів Збройних сил, військової служби, правопорядку та інших військових формувань. Відповідно до замислу навчання, який проводитиметься у дусі програми «Партнерство заради миру», багатонаціональні сили відпрацюють проведення міжнародної операції з підтримання безпеки на морі. Відповідно до процедур міжнародного планування проводяться три плануючі конференції. Першу конференцію ми вже провели, тому основні питання визначені ті, які потрібні нам, тобі ж участь кораблів, участь стран, які повинні підтвердити це. І на сьогоднішній час ми розпочинаємо другу конференцію, це головна плануюча конференція, основне завдання якої це остаточно визначити склад штабу, остаточно підтвердити учасників, визначити повністю бюджет, який потрібен для цього, і основні частини і етапи проведення даного навчання. Протягом 3 діб ми проводимо загальне уточнення шляхом проведення перепису, уточнення даних, з'ясування з країнами учасників. І на 5-й день ми повинні зробити основний документ, який є основним бойовим наказом, який буде визначати основні завдання всім силам щодо підготовки їх навчання. На сьогоднішній час ми маємо підтвердження 16 країн-учасниць, в тому числі і страна Україна, і Сполучені Штати Америки. І зараз ми бачимо представників цих країн у нас на конференції. Загалом зараз приймає буде до 100 чоловік, з них половина – це представники іноземних країн. В цьому році ми проводимо командно-штабне навчання, тому в порівнянні з минулим роком кількість іменно сил, які будуть участвувати в цьому заході, вони дуже зменшені. Це будуть тільки представники тих організмів, які потребують оцінки сумісності по стандартам НАТО.